23 автобуси за 75 мільйонів гривень Миколаївська міська рада оформила лізинг на транспорт. Концерт до Дня всіх закоханих відбувся в обласному палаці культури. Доброго ранку! В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас працює Вікторія Чернявська. Протягом прямого ефіру на екранах ви бачитимете нашу електронну адресу, за якою зможете звертатись до редакції, а також посилання на наш YouTube-канал та сторінку у мережі Facebook. Миколаївській міській раді підписали меморандум на придбання 23 автобусів в лізинг. 75 мільйонів гривень міська рада має повернути до 2022 року. Меморандум йдеться про автобуси МАЗ середньої місткості. Після оформлення всіх документів новий рухомий склад передадуть на баланс комунального підприємства «Миколаївпастранс». Попередньо це має відбутись за календарний місяць. На підприємстві розпочали пошук водіїв, обслуговуючого персоналу та диспетчерів. Загальна вартість 23 автобусів становить 73 мільйони 305 тисяч 600 гривень. За один автобус вартість 3 мільйони 180 тисяч 200 гривень. І, скажімо так, повна дедлайн, коли ми повинні розрахуватися за ці автобуси, це до 27 лютого 2022 року. Якщо перевізники не будуть мати можливості, або бажання, так, перше, бажання не будуть мати покращувати свою послугу, ми просто будемо заключати договори з власниками транспортних засобів, я маю на увазі маршрутників, хлопців, наших сусідів, які з вами їздять за кермом, і будемо з цими людьми на це підприємство, на «Миколаївпастранс», робити персональні договори і забирати маршрути, і на маршрути ставити це підприємство, проводити новий конкурс і ставити туди маршрут комунальне підприємство. В обласному палаці культури відбувся концерт заведеного військового оркестру, присвячений до Дня всіх закоханих. Що очікувало на присутніх по закінченню програми, знає Олександр Гордієнко. Музиканти оркестру 36-ї окремої бригади морської піхоти разом з побратимами з військово-морської бази «Схід» підготували для глядачів програму з пісень, інструментальних композицій та танців. Розпочали з пісні гурту «Скорпіонс». Сьогодні пролунає більш сучасних українських тем, такі як гурту «Без обмежень» і таке інше. Буде 80% українських тем, пісень і танців. І буде також і зарубіжні пісні. Це потребує більш плодотворних репетицій, так як чим більше людей, чим диригенту потребує більше уваги, більш бути слухачем, так як ти з колективом, який має чоловік 30 або більше, ти можеш когось не дочути. Співи та танці лише під живий акомпанемент. Серед присутніх Сергій Жуков. 23-річний хлопець 4 місяці служить в лавах Нацгвардії. Сьогодні вирішив освідчитись своїй дівчині зі сцени. Я пригласив дівчину на концерт, вона буде спостерігати за всіми діями на протязі всього концерту. В зазначений час я вийду на сцену та зроблю їй освідчусь їй в коханні. Іра, ти будеш моєю дружиною? І ваша відповідь? Так! Ура! Ми вітаємо вас! Ми вітаємо вас у Олександрі! Вітаємо вас! Це було дуже несподівано. Я цього не очікувала абсолютно. Це дуже хвилюючий момент. Я б цього не пережила б, напевно, ще раз, тому що я дуже сильно хвилююсь і досі.
Своїми враженнями від концерту та того, що на ньому відбувалось, поділились глядачі. Дуже гарна музика. Хлопці виступили добре. Плюс хлопець освічився. Це таке свято. І я думаю, що його дівчина запам'ятає цей день. І ці люди, які тут, запам'ятають цей день. Може, хтось надихнеться вчинком цього хлопця, так? І взагалі чудові емоції. Що можна сказати? Дякую. Олександр Гордієнко, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. І на цьому я з вами прощаюся. Наступний випуск новин дивіться о 13:30. А у ранковій студії продовжується у прямому ефірі зустріч із гостем. Залишайтеся з нами.